Чи можна говорити про те, що буде ймовірний шанс? Ми почули вчора відповідь Володимира Зеленського на прес-маратоні. Чи буде все-таки реальний шанс у нинішнього мера обиратися на цих місцевих виборах? Давайте так, ви можете взяти будь-які наші соціологічні дослідження, які є в нас на сайті, і ви побачите, що Віталій Кличко користується величезним відсотком довіри в місті Києві. Він є номером один з відривом від всіх інших кандидатів, як кандидат на посаду міського голови на майбутніх місцевих виборах. Тому, знову ж таки, говорити, чи є в нього шанси, то в нього величезні шанси. Інша справа, що ситуацію ми міряємо сьогодні, а як буде завтра, який буде кінцевий перелік опонентів, будемо дивитися. Але Кличко абсолютно добре сприймається киянами. Йому довіряє понад половина киян. Дуже багато людей хотіли би, щоб він продовжив бути міським головою Києва. Ось тому шанси в нього всі є для перемоги. Пане Олексію, ну от у «Слузі народу» вже заявляють публічно про те, що будуть проводити праймеріз, не лише внутрішньопартійні, але от Зеленський заявив про те, що будуть досліджувати те, які люди ще, окрім членів партії «Слуги народу», парламентарів, які прийшли у Верховну Раду під брендом «Слуги народу», тобто позапартійний резерв кадровий також будуть використовувати. Як вам видається, от така нова реальність, нова традиція української політики – проведення праймеріз. Наскільки це відповідає досвіду інших країн, наскільки це корисно, в принципі, для політичних сил використовувати соціологію для визначення людини, яка піде від цієї політичної сили на посаду? Ну і наскільки і справді, як вам здається, все це буде працювати? Бо одна справа, коли запитують в українців, у громадян, киян, які будуть голосувати, хто з кандидатів вам подобається більше. І чи не буде тут знову інших якихось явищ, коли конкурси – це одне, як іноді буває в нас у визначенні деяких держслужбовців, а призначається людина інша? Ви, напевно, десь 5 запитань, я відповім те, що почув. Перше, стосовно використання праймеріз чи опитувань, бо праймеріз, напевно, можна робити там десятком шляхів, а соціологічні опитування робляться завжди і всюди. Тому новизною тут і не пахне. Та є всі вибори, робляться соціологічні опитування для того, щоб визначити, хто з кандидатів краще підходить чи краще може балотуватися від тієї чи іншої політичної сили, чи яка політична сила, хто від кого відбирає, які перетоки електоральні, які електоральні резерви, і пішло-поїхало. Тобто цих досліджень ми робимо десятки постійно, нон-стоп. Це абсолютно не нове, і приємно, що президент оглядається на соціологічні дослідження, ну, щонайменше декларує це. Тому всі заміри будуть робитися, чи це є праймеріз, чи це не є праймеріз, хто б це як не називав, просто соціологія буде робитися нон-стоп аж до періоду виборів, і завдяки ній, завдяки, власне, цим замірам, політики, політичні сили зможуть визначити, хто є кращим кандидатом на ту чи іншу посаду. Ну, то посаду міського голови в даному випадку тут найцікавіше заховане. І це все відбувається завжди при всіх президентах, виборах і так далі. А от наступні питання, я вже не пам'ятаю, що ви запитували. Пане Олексію, скажіть, от за вашими замірами, хто з українських політиків має позитивний баланс рейтингу над антирейтингом, позитивний баланс довіри? Бо ми от намагаємося зрозуміти, от аналізуємо річницю перебування Володимира Зеленського на посаді президента, і хто ще от на цьому політичному обрії вимальовує свої майбутні перспективи, кого українці сприймають позитивно, кому довіряють? Якщо ви візьмете наше останнє дослідження, присвячене річниці, власне, Зеленського на посаді, ви побачите, що тільки Володимир Зеленський користується довірою українців. Це, власне, те, що ви сказали, баланс довіри і недовіри є позитивним у цього політика. У всіх інших політиків баланс є негативним. Тобто кількість людей, які не довіряють, переважає над кількістю людей, які довіряють тому чи іншому політику. Отже, Володимир Зеленський наразі залишається єдиним, хто
є близьким до народу, вважається, що він є, що він багато чого ще не виконав, але тим не менше громадяни готові чекати і дивитися, як він буде виконувати свої обов'язки на посаді президента. А стосовно усіх інших політиків, когось вищий рівень довіри, когось нижчий рівень довіри, когось відносять до старих політиків, хтось уже з'являється новий, як Дмитро Разумков, наприклад. Але в будь-якому випадку показники далекі до показників Володимира Зеленського. Пане Олексію, а як тоді буде ваше дослідження, дані вашого центру, з приводу того, що половина українців вважає напрямок, який зараз задає нинішній президент, рухаємося неправильним напрямком, але тим не менше, аби нині відбувалися вибори, за нього проголосували майже 40% українців. Як можна пояснити, що це протиріччя, не протиріччя, як можна пояснити такі перекоси у міркуваннях українців? Не підміняйте поняття. Питання звучить, в якому напрямку рухається держава. Ніякої згадки про владу чи президента там немає. Мова йде про те, що загальні відчуття українців є такими, що держава рухається неправильно. І її треба скеровувати в якийсь, можливо, інший напрямок. І відповідно цього і очікують українці від президента, зокрема, який традиційно вважається відповідальним за все а в державі. Президент або ж міський голова на рівні міста так само вважається тим, хто вирішує усі проблеми, які у нас є. При цьому треба говорити, що в Україні від початків незалежності напрямок руху держави завжди і всюди, і при всіх президентах оцінювався як неправильний. І тільки за каденції Зеленського в нашій динаміці, на нашому сайті, в нашому прес-релізі ви можете побачити, що в 2019 році кількість людей, які оцінювали розвиток держави як правильний, переважила кількість людей, які оцінювали розвиток як неправильний. Щоправда, це було певний короткий період на кілька місяців, якщо не помиляюсь. Восени минулого року тоді відбувалося звільнення заручників, тоді була тільки обрана нова Верховна Рада, українців було дуже багато оптимізму. Ось, і це все вплинуло, власне, на цей показник. Далі він повернувся не до традиційних, не до традиційної ситуації, а до певного нижчого, до певного зниження. Традиційно українці на рівні 15%, 18% інколи, до 20% оцінюють розвиток держави як правильний. На даний момент кількість таких українців становить 34%, тобто в півтора рази більше. Цей показник є інтегральним, він тут може включати все, що завгодно. І рівень матеріального забезпечення українців, відчуття боротьби з корупцією, чи відбувається вона, чи не відбувається вона в Україні. Тобто тут є усі проблеми зведені в єдину. Якщо третина українців каже, що рух є правильним, я вважаю на фоні класичних 15-20%, що це є дуже добрий показник. Адже за один президент або ж за один місяць, за якийсь період чи за рік, напевно, змінити все докорінно в цій державі є неможливим. Я тут цілком згоден з Зеленським. Але почули вас, пане Олексію. Дякуємо вам. Спасибі вам за включення. Дякуємо за думки озвучені. І от вашу аналітику стосовно соціологічних даних опитувань, які маєте зараз. Олексій Антипович, керівник соціологічної групи «Рейтинг», вмикався наш Вагатер 4. Ну і продовжимо говорити про майбутні місцеві вибори в контексті виборів до Київської міської ради, виборів Київського міського голови. Отже, за крісло мера у Києві також може позмагатися і шоумен Сергій Притула. Його висування припускають у партії «Голос». Про це заявила в коментарі виданню РБК «Україна» лідерка цієї політичної сили Кіра Рудик. Нагадаю, торік телеведучий балотувався за списком «Голосу» до Верховної Ради, але не пройшов. Про намір піти в мери раніше заявляв і нардеп від «Слуги народу» Олександр Дубінський. Проявляє активність і представник Євросолідарності Олексій Гончаренко, що запропонував свою програму розвитку столиці. Серед інших потенційних кандидатів називають бізнесовця Андрія Пальчевського, екс-мера Олександра Омельченка, колишнього нардепа Борислава Березу. Тим часом в Україні з'явилася нова партія «За майбутнє». Її установчий з'їзд відбувся напередодні. До політичної сили увійшли представники одноіменної депутатської
депутатської групи у Верховній Раді. Очолив об'єднання народний депутат трьох скликань Ігор Палиця. Не вщухають розмови і про можливе створення партії мерів. Відповідні перемови підтвердив столичний міський голова Віталій Кличко. Про свою участь заявив і мер Дніпра Борис Філатов. Ну і з нами зараз на зв'язку є народний депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко. Пане Олексію, доброго дня, вітаємо вас в етері четвертого. Добрий день, вітаю вас. Отже, чи вирішили ви для себе, чи будете балотуватися в мери Києва? Ні, ще ніхто нічого не вирішував, тому що немає ще виборів. І партія буде визначатися на початку виборчої кампанії, тобто це липень-серпень місяць. Чи будете пропонувати ви партії свою кандидатуру до висування? Ну, в нас якби нема такої системи, ми будемо обговорювати в партії різні варіанти, і мені не байдуже і Київ, я тут живу вже 6 років, але ну, це не означає, що партія висуне там мою кандидатуру, чи що це якимось чином вирішено. На цю хвилину нічого не вирішено, і ми навіть і не підійшли до цього. Пане Олексію, а з приводу Одеси розглядаєте як місцевий житель? Не хочете спробувати там свої сили на посаду мера? Ні, я вже 6 років фактично живу в Києві, і тому ну, про Одесу мови взагалі нема. А як розглядаєте для себе конкуренцію? Достатньо сильна в Одесі? Чи все-таки для вас це вже не рівень і столичний рівень саме воно? Справа не в конкуренції. Справа в тому, що ну, я живу в Києві останні роки, і з цим пов'язано те, що я, напевно, сьогодні більше можу сказати навіть про Київ, ніж про Одесу. Що стосується Одеси, то я ну, не збираюсь балотуватися там в мери. Як оцінюєте список тих, хто вже, от, бодай йде, але подейкує, що готовий приймати участь в перегонах мера Києва? Наскільки сильні для вас ці конкуренти? Бодай, якщо і зараз ви відкрито не говорите, що йдете в мери, але тим не менше, як ви гадаєте, цей список конкурентів солідний, чи всі пройдуть поза, бо вже в партії «Слуг» визначилися, що буде їхній кандидат? У «Слугах» на випередки вже один перед одного заявляють і Качура, і Дубінський, і Ткаченко, і багато хто хоче. Ми забуваємо про Миколу Тищенка. Чому так, як вам здається, «Слуги народу» так хочуть стати мерами Києва? Ну, добре питання. Це треба, напевно, ставити його їм. Мені не дуже цікаво, що відбувається «Слуги народу». Я чітко розумію, що Зеленський хоче на цих місцевих виборах взяти під контроль і місцеві громади, і в першу чергу Київ як столицю, як місто, в якого, яке більше, ніж просто місто, а насправді від столиці дуже багато залежить. І я вважаю, що принципове завдання, хто б не йшов в мери, щоб Зеленський не взяв під контроль Київ, тому що це буде означати узурпацію, і це буде означати хаос, який він породжує в країні, що цей хаос буде і в Києві. Зрозуміло, що в Києві серйозні позиції дуже має діючий мер Віталій Кличко, але ось ще раз повторюсь, для мене дуже важливо, щоб Київ не перейшов під контроль Зеленського, чи напряму через його висуванців, чи через якісь договорняки з тим же самим Кличком. Тобто це для мене ну, є неприпустимо. А чи існує вірогідність, що Євросолідарність підтримає Кличка на майбутніх перегонах? Існує багато вірогідностей, і все в житті може бути. Партія буде визначатися влітку, коли буде розпочинатися місцева кампанія, партія визначиться. Але наша партія є лідером серед киян, серед попартійних вподобаннях киян. Ми це дуже цінуємо, і це велика відповідальність. І ще раз повторюсь, дуже важливо, щоб Київ не перейшов під контроль діючої влади, яка фактично створює реванш країни. Ну, до того нагадаємо, що у Верховній Раді у першому читанні ухвалений закон про столицю, який передбачає, зокрема, серед іншого, ще й розділення посад голови КМДА і очільника міськради. Як ви сприймаєте цей законопроєкт? Це така зброя, яку Андрій Богдан використовував проти Віталія Кличка, і вона лежить у такому загашнику, якщо так можна висловитися. І яке майбутнє цього документу? Як Євросолідарність дивиться на такі перспективи? Ми дивимося на цей документ дуже негативно. В Києві має бути один голова. Архангел Михайло на гербі Києва, він має одну голову, а це не двоглавий орел, щоб це була дивна ситуація про дві голови в одному місті. Тому ми, звичайно, проти, а закон цей розробили «Слуги народу» і в першому читанні протягнули як засіб тиску на Кличка, це я абсолютно зрозумію. Про партію мерів, ваші міркування, наскільки це сильна, не сильна до опозиції влада, до опозиція до влади, і чи зможе її проштовхнути нинішній мер? Ну,
мені здається, що партія мерів як опозиція до влади, я ще ніколи такого не бачив. І в кінцевому рахунку всі мери, ну, в більшості випадків мери все одно намагаються домовитись, якщо це не політики, а такі місцеві господарники, то вони намагаються домовитись з діючою владою. І взагалі ця історія партія мерів, я не розумію, як можна разом буде там, я не знаю, Кірніс і Кличко і Садовий будуть в одній партії, ну це якось важко мені собі уявити, і я не думаю, що це комусь з них допоможе. Пане Олексію, вчора ми слухали прес-конференцію президента України Володимира Зеленського. Які ваші враження від неї? Ну, зокрема, хотілося б почути ваші коментарі стосовно таких неоднозначних заяв президента, стосовно, скажімо так, кримінального переслідування Петра Порошенка. Зеленський зазначив про те, що справи проти Порошенка і вироки ще попереду, і він вважає, що таке веселе майбутнє і цікаві пригоди чекатимуть на екс-президента України. Як ви це сприймаєте? Ну, фактично, Зеленський дуже шкода. Ну, по-перше, це він схопився до певних, да, особистих погроз. Ну, це означає тільки, що він боїться Порошенка. Мені дуже шкода, що Зеленський своїми словами втягнув Україну в внутрішньоамериканські політичні розборки, бо це коментарі цих плівок, яких, ну, абсолютно недолугих, як сказав штаб Байдена, пустих, і як це, як дірка від бубліка. Ну, насправді, це правильна характеристика. І йому, я думаю, що Зеленський мав сказати, що він не коментує речі, які якимось чином можуть вплинути на підтримку чи то демократами, чи то республіканцями України. Бо ніхто ж не знає, хто переможе на цих виборах в Сполучених Штатах. Чи це буде Трамп, чи це буде Байден. Передбачити сьогодні це не може ніхто, а Україні потрібна підтримка Сполучених Штатів в незалежності від результатів виборів. Тому, а інакше ми залишаємось сам на сам з Путіним. І це для нас найгірший сценарій. Тому мені здається, що Зеленський припустився великої помилки, коли взагалі почав коментувати цю історію. Дякуємо вам, спасибі за включення, спасибі, що поділилися своїми думками. Народний депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко вмикався наживо в ЕТР 4-го. Послухали ми його думки стосовно, ну, майбутнього.